банківських резервів НБУ на валюті запаси, тобто на ринок вони не підуть, і курс в 21,7 є 22, є надзвичайно оптимістичним. Тобто прогнозувати, який він буде, прем'єр не наважився. Так, ну, повертаємося до шахтарів. Дивіться наші деньги, що вчора на зарплату електростанція Мугер. Все люди тримають плакати, вони тримають дуже-дуже багато плакатів. Вони сказали, що сьогодні буде 1600, ну 1000 чоловік немає, ну але якихось може 2000, може 700, а є. Ну, знову ж таки, там важко щось розглядіти. Ну, зараз будемо питати, спілкуватися, чому люди прийшли і що вимагають. Добрий день! Добрий день! Хто до вас поговорив? Скажіть, будь ласка, за що ви тут виступаєте, проти чого протестуєте? Во-первых, мы получили зарплату половину зарплаты за сколько за сентябрь, больше денег не давали. И за то, что зачем брать где-то за границей, черт не знает где, за миллионы, когда у нас есть свой уголь. Просто что... И бумагу я дам. Ні, то я вам що зарплату ще за грудень не виплатили повністю, так я розумію, правильно? Так, за сентябрь 50% виплатили і все. А, тобто ви вважаєте, ви ще сказали, що не потрібно закупати за кордоном вугілля, що в нас є достатньо. А там міністерство каже, що в нас ну, нема тої марки вугілля, що нема антрациту, у нас тільки вугілля марки Г. Да ему лучше чужой покупать за миллиарды, который в карман прячет. Разумел. Так, дали ситуацию. Зараз. Намог на кризисе, что вчера позвал правительство. Значит, вот такая простынка поступовых организаций. Ну и вот она, что всю часу. Дуже вновь. То я. Ну, традиционно, такие акции мы проводили дуже в корзину. Там, Кабінету міністрів України попереду заряджаємо. У вас в каті немає персональні прапори. Зараз там говорити з людьми. Добрий день! Скажіть, будь ласка, за що виступаєте, проти чого протестуєте? Я би хотів запитати нашого міністерства і Верховної Ради, чому таке відношення до нас шахтарів? Чому нам не виплачують зарплату? Чому дотації нема? Чому вугілля? А коли зарплату не виплачують? Що маєте на увазі? За який місяць, за який період не виплатує? Взагалі-то нам не виплатили вже за половину грудня. За половину грудня не виплатили. Дають процентами, і то кидають буквально місяць. Кидають по яких 400-300 гривень. Хто то є? А чим мотивують, що не дають вам зарплату? Чим пояснює керівництво? То треба запитати взагалі міністерство і Верховну Раду. Чому так? Ми працюємо, ми працюємо. Що ми можемо зробити? Наше діло працювати, давати вугілля. І чого хочуть закрити шахту? Я не розумію того. Де люди подінуться? У нас вугілля є багато. Є. Чому купувати вугілля десь, коли йде за границею, як в нас є вугілля? Чому не купувати наше вугілля? Що? Вони бояться грошей шахтерам платити, чи що? Не розумію, питань дуже багато тут. Я не розумію, що... А що будете далі робити, якщо влада сьогодні не дослухається, не внесе там зміни в держбюджет? Що плануєте далі робити? Ми будемо продовжувати. Я думаю, що ми будемо продовжувати. Ми на тому не зупинимо. Дякую. Так, що? Бачите, так, допомагаємо точно до шахти на Одесі Головик. Кажуть, що що закриваються шахти. І, ну, не дуже раціонально, на їхню думку, те, що влада закуповує вугілля за кордоном, ну, різні, що кажуть, різні нюанси. Так, так. Ну, але, тим не менше, все ж таки, потрібно поступово якось переходити на переобладнання шахт. Тому що можна використовувати вугілля марки Г, так зване газове вугілля. Так. Ага, Яценюк забрав налоги зарплати, відвічає за виплату зарплати. Ага, ну якщо... Так, ну... Тут люди стоять, спілкуються там більше. Говорить за зарплату. Ну, справді, коли за половину
грудня, так, сьогодні в нас зайшов березень, на початок березня, тобто половина грудня, січень-лютий, 2,5 місяці. 2,5 місяці люди не бачили зарплати. Ви уявіть, що на фоні зростання цін, на фоні зростання стрімкого курсу долара, ну, це Unreal, я не знаю, як виживати. Тут з однієї до іншої зарплати ти все-таки плануєш якось більш раціональніше, стараєшся економити. А як виживати взагалі, ну, насправді дуже-дуже важко. А якщо що є на отриманні там діток, чи, можливо, непрацюючі члени родини, ну, це не просто. Так, верніться в роботу наших тестів.